Рішенням Донецької адміністрації для обладнання пункту управління заходами мобілізації було виділено 565 тисяч. Обладнане необхідними засобами життєдіяльності в зв'язку з автоматизованою системою управління. Сьогодні якраз в день створення Донецького обласного військового комісаріату, 99-ту річницю, яку ми відзначаємо саме сьогодні, ми присвятили відкриття або презентацію першого етапу будівництва і обладнання пункту управління заходами мобілізації на території області. Об'єкт, який повинен забезпечити виконання заходів мобілізації, в разі необхідності забезпечити роботу всіх посадових осіб, які входять до штабу керівництва мобілізацією, починаючи з представника обласної державної адміністрації, всіх силових структур основних відомств, ну і закінчуючи посадовими особами обласного військового комісаріату. Готовність даного пункту управління постійна. В разі необхідності включається світло, засоби вентиляції, запускається оргтехніка, приходить штаб керівництва, займає свої робочі місця і починає свою роботу. Тобто ми скорочуємо майже вдвічі час, необхідний для початку управління заходами мобілізації на території області. Ви в себе на місцях маєте визначити місця, тобто приміщення, де ви маєте зробити свої районні отакі от пункти. Відкрито говорю, допомога місцевих органів влади, адміністрації, самоврядування – це велике подспорю для військових комісаріатів. В умовах реальної війни, реальних дій агресора, ми маємо бути, як ніхто інший, максимально згуртованішими і готовими до розгортання будь-яких подій. І оцей пункт управління, який перший зараз відкритий в обласному військкоматі, наша задача за цей рік до кінця року максимально зробити все, щоб вони розгорнулися по території всієї області, щоб вони мали певні комунікації, певний спеціальний зв'язок та інші засоби для того, щоб люди могли кваліфіковано, професійно, в комфортних умовах працювати і бути впевненими, що вони зможуть в будь-якій ситуації керувати обстановкою, людьми, давати певні вказівки і реагувати на загрози, які можуть бути від агресора.